Надзвичайна подія сталася ввечері у самому центрі столиці на Майдані Незалежності. На дах семиповерхового будинку видерся молодик та кричав, що зараз коротить собі віку. Незважаючи на пізню годину, на Хрещатику було людно. Сотні перехожих, звісно, звернули увагу на подію. Хтось усе фільмував на відео, хтось просто спостерігав. Добре, що знайшлись і ті, хто викликав екстрені служби. Вони приїхали дуже швидко. Поліцейські, медики та психологи упродовж кількох годин вели перемовини з чоловіком, який погрожував стрибнути. Той, хто бачив все на власні очі, добре розумів, чим усе могло завершитись. Та, на щастя, трагедії вдалося уникнути. Ось він, ключовий персонаж цієї драми, вже внизу, на тротуарі, під контролем поліції, прямує до карети швидкої допомоги. Його вдалося вмовити не робити дурниць. Спілкуватися з журналістами хлопчина бажання не виявляє, лише називає своє ім'я та обіцяє усе пояснити згодом. Молодой человек, а зачем вы, собственно, залезли? Скажите прессе, вы же хотели... Из комментариев, в данный момент. Позже будут в комментариях. А как вас зовут? Евгений. Евгений. Здравствуйте. Вот за знак. На місці не виявляють бажання спілкуватися і поліцейські, проте вже згодом у Фейсбуці з'являється коментар від керівника патрульної поліції Києва. Він описує героїчний вчинок свого підлеглого, який, ризикуючи власним життям, врятував чуже. На фото Льоха Оленін, комбат 1-го батальйону, полку номер 1 УПП в місті Києві. Він тільки що спустився з даху будівлі на Майдані. Там йому довелося провести 5 годин, спілкуючись з хлопчиною, який хотів звідти зістрибнути. Оленіну є чим дорожити в житті, але протягом 5 годин він сидів на слизькому даху. Мерз та не хотів падати вниз. Потім він вийшов звідти разом з тим хлопчиною. Він його врятував. А ось і фото героя Олексія Оленіна. Таких людей, на мою думку, мають усі знати в обличчя. Звісно, про новину ми повідомили і на наших ресурсах в соцмережах. Зокрема, на сторінці Магнолії ТВ в Інстаграм пост за лічені години набрав понад 1000 лайків. А в коментарях читачі залишили безліч слів вдячності. Що ж до врятованого хлопця, відомо, що йому 23 роки, він житель Київської області, і після розмови з психологами з'ясувалось, має чимало життєвих проблем, яких просто заплутався. Тому і наважився на такий крок. Зараз молодий чоловік під наглядом спеціалізованих лікарів, які, сподіваюсь, допоможуть подолати йому депресію. А тепер розкажу вам про небезпечний тандем бандитів, які вирішили напасти на будинок приватного підприємця на Черкащині. Місце дії – місто Монастирище. На момент злочину в оселі був лише неповнолітній син підприємця. Він, каже, дуже злякався, бо розбійники погрожували йому зброєю. Я спав, і мене розбудили, виходить, забігли в кімнату і з пістолетом. Почали угрожатись, сказали, що лягай під одіяло. Поки лежав, один зі мною став говорив, а другий ходив і там шукав по хаті гроші. Погрожуючи йому зброєю, заволоділи грошима в сумі 500 тисяч гривень, які зберігалися в будинку. Тішить єдине, добре, що син підприємця не постраждав. Бандити ж прихопили півмільйона і хутко втекли. В цей час хлопчина зателефонував до поліції та все розповів. Правоохоронці оперативно ввели у дію план сирени і перекрили усі виїзди з міста. Та враховуючи те, що будинок розташований неподалік лісу, вирішили додатково прочесати і його. Залучили кінологів з собаками і врешті на відстані 4 кілометрів помітили підозрюваних. Оточили периметр, але затримати вдалося лише одного бандита. У нього в руках був пакет з грошима. Виявляється, чоловік – досвідчений злодій і вже має проблеми із законом. Що ж до спільника, його наразі шукають. І наостанок розкажу вам про крадія у Дніпрі. Як він не намагався приховати сліди злочину, його все одно затримали. Місце дії – автозаправка. Близько 4-ї ранку сюди заїжджає легковик BMW. Водій йде до каси, віджимає вікно. Все це, як ви бачите, фіксує камера спостереження. Через квартирку злочинець відчиняє двері, заходить всередину і спокійно собі забирає виручку. Крадій виявився розсудливим і вирішив замести сліди. Коли вийшов з дверей, зачинив ще й віконечко, щоб ніхто не здогадався про злочин. Можливо, все це допомогло виграти зайву добу. Та коли працівники заправки вже наступного дня не знайшли гроші, підняли відео з камер спостереження і швидко встановили, що сталося. Повідомили про все в поліцію і невдовзі бандита затримали. Під час обшуку в чоловіка вилучили ще й незареєстровану зброю. Автомат Калашнікова, карабін Сайга та кілька сотень патронів різного калібру. Я дуже сподіваюся, що усіх винуватців моїх історій справедливо покарають, а ще дуже хочу, щоб раптом не покарали ні в чому невинних людей.